Мир вашому дому. Друзі, я виставляв відео про посинкування помідорів. І в мене в групі «Томатний клуб» було таке зауваження, що краще робити, обрізати пасинки на пеньочок. Я цього року так попробував і хочу вам показати результат. От тут ви бачите пасинок. Я обрізав на пеньочок і збоку відновився новий пасинок. Ось тут пасинок я обломав, теж відновляється новий. І ось тут також біля пеньочка виростає новий пасинок. Тобто правила немає, він може відродитися і якщо його зламати, і як на пеньочок, так чи інакше, відродитися пасинок може і треба бути уважним, щоб їх знову відломувати.